Доброго ранку усім! З вами Вікторія. Сьогодні ми вчимо англійську. З нами рубрика «Слово дня». І наше слово на порядку денному сьогодні – це дієслово «hold», що в загальному перекладається як «тримати», «зберігати». Let's go! Поїхали! Класний вираз, вираз номер один – «hold a banquet», що означає «проводити банкет». До прикладу, «they hold a charity banquet every year». Щороку вони проводять благодійний банкет. Другий вираз дуже класний, він мені особисто дуже подобається. Hold master key. Якщо дослівно, це тримати ключ майстра. Перекладається як тримати усе під контролем. When I'm at work, I try to hold master key. Коли я на роботі, я намагаюся тримати усе під контролем. Третій вираз актуальний, особливо в театрі, в кіно і так далі. Це тримати, зберігати місця для когось. Hold seats. До прикладу, I'm hurrying, so please hold the seats for me. Я вже дуже поспішаю, потримай для мене кілька місць. І останній вираз, hold a boot sale, влаштовувати розпродаж домашніх речей. Ця практика не зовсім поширена в Україні, але дуже поширена на Заході, коли перед якимись великими святами, перед Новим роком, Різдвом і так далі, люди вирішують позбутися не зовсім потрібних їм речей і продають їх за зовсім невеликі гроші. І це відбувається кілька разів на рік. Дуже популярне явище, і дуже активно люди в ньому залучені. До прикладу, every year in Italy before New Year people hold a boot sale. Щороку в Італії люди проводять гаражний розпродаж або розпродаж домашніх речей. Отож, сьогодні ми опрацювали з вами 4 класних вирази з hold. Вчіть їх на пам'ять, learn them by heart. Теплого всім ранку and sending positive vibes. Надсилаємо позитивні хвилі для вас. Bye-bye!